Які ж чарівні ці зображення. Усі вони були намальовані одним художником, якого звали Клод Моне. І все це водяні лілії. Ви могли подумати, якщо Моне малював лілії знову і знову, то вони мають бути однакові. Проте це не так, бачите? О, привіт, любі глядачі! Дуже приємно, що ви до нас приєднались. Бачите, як нас тут всіх багато? Давайте представимось. Привіт, мене звати Сенні, мені 6 років. Привіт, я Денис, мені 11 років. Привіт, мене звуть Лауді. Мені 6 років. Привіт, я Грейс. Мені 7 років. Привіт, мене звати Іра, і мені 6 років. Не знаю, чи ви, наші глядачі, почули. Я пояснюю, що навіть не дивлячись на те, що Моне малював багато водяних лілій, усі вони дуже різні. Ось ця більш фіолетова. Саме так. А які ще є відмінності між усіма цими водяними ліліями? Спробуйте тепер ви. Ось ця виглядає більш блакитною. Угу. Чудово. Ось на цій картині є міст. Чудово. Угу. Ось на цьому зображенні немає моста. Вірно. Дуже добре. Тепер спробуйте сказати, що між ними усіма схожого. Спробуєте? На них усіх є квіти і вода. Вони усі намальовані одним художником. Саме так. Незважаючи на те, що ці водяні лілії дуже різні, вони мають багато спільного. Знаєте що? А подумайте над таким. Що, якби усі ці лілії були абсолютно однакові? Що, якби Моне намалював їх всі як одну? Це було б нудно. Так. Саме так, погоджуюсь. Знаєте, ці водяні лілії нагадують мені людей. Як це? Як це? Як це? Що ж,
Якби ми усі виглядали однаково і думали однаково, цей світ був би таким нудним. Давайте дізнаємось більше про те, в чому ми схожі і чим відрізняємось. Я чудовий. Ура мені, ура тобі, я чудовий, так само як ти. Безліч відтінків коричневих в нас, колір какао стійкий увесь час. Колір кориці, як пісок шовковистий, або, як у мене, трохи світліший. З кучерями та завитками волосся моє особливе. Воно не таке, як у нього, воно не таке, як у неї. І я ані худенька, і я ані повненька, і задоволена тим, що маю в собі. І я ані низенька, ані височенька, але я така ж неймовірна, як всі. Я – це я. Погодься, прийми. Це унікально, зрозумій. Так само, як ти, унікальний ти, і він, і вона, і вони, і ми. А в мене є ямочки. І люди на вулицях мене зупиняють, щоб посміхнутися. Всі ми однакові. Але в той же час є унікальним кожен з нас. Я дуже гарна всередині й зовні. І ти дуже гарний, це безумовно. І в мене нема сумніву, що теж красивий ти, від маленького мізинця до розумної голови. Тому кожен з нас, наші друзі, родина, дарма ми хвилюємося, нічого не змінюй. Нічого не змінюй, будь собою завжди і допомагай всім, як можеш, в біді. Ура мені! Ура тобі! Я чудовий, так само, як ти.
Хіба це не чудово? Ми всі схожі, адже у нас у всіх є ідеї, мрії, надії, але в той же час ми дуже різні. І це робить наш світ таким чудовим. А я чудовий? Звичайно! Що це означає? Бути чудовим? Що ж, це слово має багато значень. Бути дивовижним, прекрасним, вражаючим, чудесним і навіть незвичайним. А я теж чудовий, як ті діти з історії. А вже ж! І ти? І ти також кожен. А знаєте чому? Тому що, як і Лілії Моне, кожен з вас дуже унікальний і особливий. У вас є різні чудові особливості. У мене з'явилась ідея. Зараз трішки почекайте. Цікаво, що ми будемо робити? Цікаво, що ми будемо робити? Думаю, ми будемо щось створювати. Так, мабуть. І поки я все розкладатиму, ми послухаємо, що думають інші люди. Що робить нас різними, а що схожими? Привіт, мене звати Тех, мені 13 років. Я і моя родина схожі тим, що любимо плавати. Але я унікальний тим, що можу пробігти 100 метрів за 11 секунд. Привіт, мене звати Бараса. Я живу у Кіліфі в Кенії. Мені 8 років. Я люблю свої очі, тому що вони відрізняються від очей інших людей. І мої очі змінюють колір. І це надзвичайна особливість, яка у мене є. Те, чим я схожий на інших, це моє чорне волосся. Воно робить мене дуже гарним і дуже пасує до моїх очей. Привіт, мене звати Тіма, мені 11 років. Я і мої друзі схожі тим, що ми всі любимо фільми, але я унікальна тим, що надаю перевагу книгам. Мене звати Рене, я живу в Кіліфі і мені 12 років. Якби мені потрібно було вибрати одну річ, яка вирізняє мене з-поміж інших, це, мабуть, була б моя любов до зелених листових овочів. Я знаю, що всі мої друзі ненавидять їх їсти, але мені здебільшого всі вони смакують. Те, що робить мене схожою на інших, це, мабуть, моя любов до тварин. У мене є собака на ім'я Нексис. Я дуже сильно його люблю, він дуже веселий. Він завжди переді мною і завжди мене захищає. Привіт, мене звати Африка. Мені 16 років. Ми схожі з сім'єю тим, що всі ми талановиті художники, але я – виняткова танцівниця і вивчаю літературу. Як багато особливих людей на світі. Ви помітили, як кожен з них чимось схожий? І водночас відрізняється від вас і один від одного також. Кожен по-своєму унікальний. Що означає унікальний? Унікальний означає єдиний у своєму роді, такий, як кожен з нас, існує один єдиний. Я так рада, що живу у світі, де кожен особливий. А зараз я поясню, що ми будемо робити далі. Ви, любі глядачі, можете до нас приєднатись за бажанням. Ми будемо дивитись у дзеркало і описувати риси обличчя, які нам подобаються. Наприклад, мені дуже подобається моє волосся. Вважаю, що це моя особливість. Воно може бути прямим або кучерявим, як мені захочеться. Мені також подобається твоє волосся. Дякую! Давайте ви спробуйте. Семі, поглянь у дзеркало. І скажи, що тобі найбільше подобається в собі. Мені подобаються мої плями на обличчі. Вони кльові. А також у мене є шрамики. Мені подобаються мої очі. Вони такого гарного шоколадного кольору. Мені подобаються темні плямки під очима. Вони роблять мене унікальним. Я люблю своє волосся. Воно дуже м'яке і гладеньке.
подобається моє волосся, воно хвилясте. Чудово! Кожен з вас чудовий! Також і ви, наші глядачі. А зараз ми намалюємо те, що побачили в дзеркалі, і те, що нам в нас подобалось. Отже, будемо малювати свої портрети. Мені подобаються портрети. Ми будемо малювати портрети, тому що самооцінка є важливою частиною нашої унікальності. А що таке самооцінка? Самооцінка – це коли ти добре почуваєшся, віриш в себе і бачиш в собі хороше. А також по-справжньому довіряєш собі, особливо коли тобі буває важко або складно щось зробити. І інколи мати хорошу самооцінку означає бачити в собі щось дивовижне або те, що вам справді подобається. Гаразд, давайте почнемо малювати. Пам'ятайте, що наші дивовижні відмінності допомагають робити цей світ особливим. Знаходити щось особливе та унікальне в інших так само важливо, як і бачити це у собі. Таким чином, ви допоможете один одному мати гарну самооцінку. Дякуємо всім за те, що ви такі чудові та унікальні. Я унікальна. Я унікальна. У мене гарна самооцінка. У мене самооцінка. За нашу дружбу дякую тобі. Радію й тішусь з нашого єднання. Всі барви з різних закутків землі, чи то дощиті з хмар, чи сонячне осяння, виблискують в цей день для нас грайливо. Правдиве серце розповість чутливо. Те, ким ти є, це справжня неповторність. Люблю тебе, і це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість. До побачення, мої друзі. Бувай! Хто любить повітряних змій? Я! Тоді побігли! Together, all the colors.